Сергій Нікітенко, Мост. Питання, ну, мене не таке інтелігентне питання, як пана Юрія. Питання все ж таки про майбутнє. Зрозуміло, що вибори виграти не так вже й складно. Які у вас плани щодо майбутніх зрадників, да, у ваших фракціях, які будуть 100%? Зараз, ну, я сьогодні сюди прийшов, мені взагалі здалося, що Петро Олексійович приїхав, бо прийшли всі його колишні симпатики. Що ви будете робити з депутатами, які перейдуть з партії «Слуга народу» в партію Ларька, в партію, там, я не знаю, комунальних підприємств і так далі? Бо відкликати депутата неможливо зараз за законом. І станеться так, що через пару років, ну, всі майже ваші депутати стануть фактично... Партію Ларька. Ну, 70%, я предрекаю, стануть членами фракції Ларька, бо... Да. Дивіться, у нас зараз на розгляді буквально в цей час, поки ми з вами тут спілкуємося, вже другий день іде робоча група по правкам до закону, зміни до закону до виборчого кодексу. Там 4 тисячі правок, наскільки я розумію. 4 тисячі правок, вони однотипні, там це не є якоюсь зрадою чи такою схемою, як землею чи банками, просто специфіка виборчого кодексу така, що якщо ти вносиш якусь зміну, її треба внести в 100 статей одночасно. Тому це там маленька зміна, це 100 правок. Насправді там 4 тисяч правок, там моїх тільки 500 чи 600, але це просто не є зрада. Там є дуже цікава правка, яку запропонували наші колеги по парламенту.